Хто, якщо не я? В обласному центрі попрощалися із військовослужбовцем. В Хмельницькому районі зросла кількість пожеж. У чому причина? Крила Янгола у маскувальних сітках. Як жителі Хмельниччини допомагають ЗСУ? 8 місяців був на передовій 42-річний військовослужбовець Дмитро Бірюк, добровільно ставши на захист батьківщини під час повномасштабного вторгнення, розповідає батько загиблого, екс-депутат Верховної Ради України 3 скликань Лев Бірюк. Ми з Наташою сіли з дружиною, каже, сина, ти йди, от хочете, як я йому сказав, кажу, я тебе прошу, не будь перший і ніколи не будь останній. От і все. І він через районний воєнкомат, бо набирали якраз 81-шу аеродесантну бригаду. Лев Бірюк вважає загиблого сина справжнім патріотом своєї держави. Він вчився і закінчив міжнародний лінгвістичний інститут і університет. І коли закінчив, у нього вже було 2 дітей, то він в армії не служив. То його, коли набору це зробили, їх на 50 діб в Англію там показали, як, чого, там, куди, і оце він на фронт попав. Заяву сам написав, його не призивали. Я знаю, що він інакше не був би, понімаєте? Ну не був би він, ну не сидів би він, ну не ховався би. Вшанувати пам'ять Дмитра прийшов однокласник батька загиблого Володимир. Бірюка Льва, мого однокласника, була дуже добра і пристойна сім'я. Я дуже співчуваю цій сім'ї, що таке в них горе вийшло. Я їм бажаю всім здоров'я, а сину їхньому Дмитрові царство небесне. Син був хорошим. Ми стільки не зустрічались разом, і коли син був, він завжди був гордився ним і був дуже чемна молода людина. Провести в останню путь 42-річного Дмитра Бірюка прийшла подруга сім'ї Людмила. Каже, Дмитра запам'ятає як щирого та доброго. Він такий компанійський був, все це вислухає. Ми дружили так, спілкувалися. Відпочивали разом і завжди, ну це було таке свято. І от зараз він на себе не схожий, і так це прикро. Це дуже дивно, що війна так забирає кращих. Ну, 2 діток лишилося. Це син, якому так батько ще потрібен, зараз син в такому підлітковому віці. Господи, ти єдиний на всю цю землю, на весь цей світ. І ти бачиш нашу біль. Бачиш наш гнів. І я до тебе звертаюся не з тим, щоб ти вернув нам сина, а з тим, щоб ти розвалив ту прокляту, ту запльовану імперію зла. За словами батька загиблого, Дмитро загинув 16 лютого під Бахмутом під час виконання бойового завдання. Поховали Дмитра Бірюка на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Переселенка з Ізюма Харківської області Марина Горбунова хату опалює дровами. Жінка каже, аби обігріти 4 кімнати в мінусову температуру, котел необхідно палити цілий день. Чиститься він 2 рази в неділю, тому що якщо він заб'ється, то він не буде горіти, давати тепло. І з обратної сторони на вулиці він чиститься через день труба. Вистачає, коли плюсова температура, а коли мороз, то ми розтопляємо 7:30 і горить він до 11:00, потім поки потухне, ну, часу до 12:00 треба не спати, щоб там нічого не залишилося. Про те, що сушити дрова на котлі заборонено, знає, говорить Марина Горбунова. Тримаємо за того, що, тому що які нам привезли дрова, вони всі мокрі, з них течуть, розтопити нам нічим. Сьогодні працівники служби з надзвичайних ситуацій перевіряють пічне опалення у Хмельницькому районі. Інспектор державної служби розповідає, роблять це через те, що кількість пожеж збільшилася. В цьому році вже виникла 91 пожежа у Хмельницькому районі. В порівнянні з минулим роком це 89 пожеж, тобто ріст пожеж на 2 одиниці. Вже в цьому році загинуло 10 осіб у Хмельницькому районі. В порівнянні з минулим роком це 7 осіб. Користуватися пічним опаленням вміє, розповідає мешканка Донеччини Валентина Куціна. Зараз вона мешкає в Лісово-Гринівецькій громаді. Дід у мене сам чистив сажу, сам плитку складав, сам усе робив. Палить дровами, аби зекономити газ, каже мешканка Лісових Гринівців Галина Чуйко. Дуже все дороге, все тут треба те і те палити. Інспектор Хмельницького районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Ярослав Шевцов каже, серед основних причин пожеж у районі – несправне пічне опалення.
Що виникають пожежі, це є три таких основних фактора. Перший – це необережне поводження з вогнем, тобто це людський фактор, або необережність під час куріння, наприклад. Другий фактор – це коротке замкнення електромережі або несправність електротехніки, зазвичай побутової. І третій фактор – це такий сезонний, це пічне опалення. Люди забувають прочищати димарі, не дотримуються елементарних правил пожежної безпеки під час експлуатації, і тому виникають такі пожежі. За словами Ярослава Шевцова, минулого року в області сталося 1715 пожеж, на яких загинуло 66 людей. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький район. Мешканка квартири Наталія Дорчинець розповідає, її квартиру на останньому поверсі п'ятиповерхівки і раніше до ремонту затоплювало через слухове вікно на даху. І постійно чорно було, і грибок був. І ми його виводили, сушили, постійно двері відкривали, коли літня погода, сонечко. В лютому минулого року, каже жінка, кількарічний ремонт закінчили, а 25 квітня вночі після сильного дощу квартиру затопило. Через це віконце аварійне до нас затікала вода цілу ніч, просто на цей потолок текла вода, і ми, це був другий день Пасхи. І ми зранку викликали, звернулися в ЖЕК номер один. Ну, зараз він УМК «Центральна» називається. Після кількох безрезультатних звернень до комунальників, говорить жінка, звернулася до департаменту інфраструктури міста. Після обстеження помешкання в червні їй надали письмову відповідь, в якій зобов'язали УМК «Центральну» відшкодувати кошти та відновити ремонт. Гроші 844 гривні нам повернули в рахунок квартплати. Дотепер пошкоджений ремонт ніхто нам не відновив. І ми чекали, чекали. І з жовтня ми просто перестали платити квартплату. Ну, поки не буде відновлено пошкоджений ремонт. Через несплату з жовтня управляюча муніципальна компанія надсилає попередження про відключення електрики та водопостачання. Власниця квартири говорить, консультувалась із водоканалом та обленерго і з того дізналась, що такі листи попередження є неправомірними. Я телефонувала на гарячу лінію, розказала свою ситуацію, що ЖЕК мені погрожує відключити моїй квартирі воду та світло. Мені сказали на гарячій лінії, що вони не мають права, так як у нас немає заборгованості і в нас контракт підписаний з ними, а не з ЖЕКом. Директор управляючої муніципальної компанії «Центральна» Ігор Білокриницький, коли ми прийшли до нього отримати роз'яснення, давати коментар відмовився, проте взяв контакти і сказав, що зателефонує в інший день. Заступниця директора департаменту інфраструктури міста Наталія Вітковська в коментарі Суспільному сказала, комунальники готові в будь-який час прийти і відновити ремонт. Коли дасть доступ сьогодні мешканка до квартири? Скажу одразу, що люди, які проводять відновлювальні роботи, мають спецформу і розуватися під дверима квартири вони не будуть. Наталія Дорчинець каже, комунальники до неї не приходили. Наталія Вітковська приходила разом з Білокриницьким, своїм підлеглим. І вона, я запропонувала вдягнути тапочки або одягнути бахіли. Вона обрала бахіли, вона вдягнула на ноги бахіли, а Білокриницький сказав, що у вас коврів немає, я не буду роззуватися. Я також йому пропонувала бахіли, він не захотів. Адвокат Андрій Місяць говорить, власниця квартири має право подати до суду. Цивільний кодекс України чітко передбачає, що шкода зобов'язана бути відшкодована особою, яка її заподіяла, якщо ця особа не доведе, що заподіяння шкоди сталося не з її вини. Якщо не сплачена квартирна плата, воду чи світло включити не можуть. Бо це різне. Квартплата, так звана, це за експлуатацію, а вода і світло, то вода – це інша організація, світло – інша організація. Діана Колесник, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Волонтери, які влаштували хаб в сільській школі Хмельницького району, допомагають військовим і просять не називати свій населений пункт в цілях безпеки. Волонтерка Валентина Клепач розповідає, дорослі діти плетуть маскувальні сітки, які українські захисники, каже, звуть оберегами. Був такий випадок під Бахмутом, прилетів снаряд і він застрягнув в сітці і не розірвався. То це дійсно таке диво. А все, каже, через крила янгола, які вплітають в сітки. Коли діти їх плетуть, вони спочатку вплітають
крила янгола, а потім починають заплітати всю основу. Таку техніку вигадали діти, каже працівниця школи і волонтерка Тетяна Сукманюк. Із її слів, сталося все випадково. Сітка, вона ніби як йде углами, діти розвернулись і там такі крила були. І так вона називається янгольська. За її словами, цю техніку підхопили й дорослі, і тепер в школі плетуть маскувальні сітки тільки так. Плетуть, каже, багато, бо з передової просять. Розповідає, щойно закінчили сітку 12 метрів на 8. Багато вже, дуже багато. Було таке, що навіть за 3 дні ми виплітали таку сітку. Волонтерство, каже завуч школи Наталія Фурман, стало для них рятувальним колом після повномасштабного нападу Росії на Україну. Ми почали діяти разом з вчителями, разом з дітьми, разом з небайдужими людьми з села. Це добровільна справа, яка приходить свідомо, яка зцілює душу, яка лікує серце, яка єднає всіх людей доброї волі, а їх виявляється дуже, дуже і дуже багато. Із її слів, школярі охоче долучилися до волонтерства. Вже через тиждень ми сліз під час занять ми не бачили і страху. І вони дуже вірять ЗСУ, що це янголи, і вони не дадуть впасти. Посипались сотні малюнків із такими стверджувальними фразами: «Ми переможемо», благальними: «Повертайтеся живими». Валентина Клепач каже, дитячі листівки з підбадьорливими написами, намальовані з любов'ю, захисникам потрібні так само, як і маскувальні сітки чи їжа. Листівки дитячі, вони завжди навіть і просять їх, тому що вони зігрівають, як би сказати, їм душу. Вони носять з собою в карманах їх, вони чіпляють там, де вони в бліндажах. Світлана Поробок, Олександр Грішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Нескорені міста України. Львів. Місто, де збережено понад 2000 історичних, архітектурних та культурних пам'яток. Його центр належить до світової культурної спадщини ЮНЕСКО. Тут, при монастирі святого Онуфрія, Іван Федоров заснував першу друкарню і надрукував першу українську книгу «Апостол». Після листопадового чину та створення Західноукраїнської Народної Республіки Львів став столицею та серцем українського визвольного руху. У червні 1941-го на площі Ринок українські національні збори проголосили акт відновлення української держави, після чого нацисти почали терор проти ОУН. Українська повстанська армія намагалася взяти місто під свій контроль, але владу захопили червоні. Попри репресії, львів'яни продовжували боротьбу. Сьогодні всі дороги ведуть до Львова. Навіть Анджеліна Джолі його не оминула. Він став другою домівкою для тисяч українців, дає раду тоннам гуманітарних вантажів і навіть під ракетними ударами продовжує працювати на перемогу. Бо Львів не скорений. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.